сьогодні четвер, але ми і сьогодні веземо в храм, і завтра. Тому що сьогодні веземо в храм, тому що в храмі свято. І будуть готувати 100 літрів кухи. Час прийде батюшка, і він нам розкаже, який храм. Тому що це ми в другий храм даємо, а завтра у нас рибки хватає. Ми в цьому, ми ж нам вчора привезли ще рибку. Yeah. У нас 35 ящиків хватає в один храм, і завтра їдемо ми в другий храм. Так що дивіться, отакі брюшки ми віддаємо, дивіться, які в нас прекрасні брюшечки, дивіться. Брюшки в нас ідуть, знаєте, хребет і брюшки. А головочки, кості, дивіться, це що в нас? Це теж брюшки. Леся, я прямо хочу, вони аж грають, дивіться вони. Диви, подиви на ці брюшки, дівчатки мої, подивіться. Значить, Костенька, це все ми зараз загрузив. А головки, Леся, диви. А плювалися оцими головками, любі мої. Подивіться на цю рибулечку. Значить, у нас буде, ми сьогодні в один храм даємо, тому що сьогодні свято, будуть варити 100 літрів кухи. І будуть кормити людей. А завтра ми їдемо в другий храм, тому що у нас дуже багато риб, і ми цю неділю взяли багато. Ну ви знаєте, що наша малосолечка, вона дуже вкусна. І в нас більшість рибки уходить на малосолку. І голові брюшки ми віддаємо. Так що тут і брюшки, і головочки сьогодні їдуть в один храм, зараз батюшка прийде забере, а завтра ми веземо в другий. Я, ну, таке свято, бо я сказала, що ти купив. Це ж у нас скільки рочків? 200 років існування свято Успінського монастиря чоловічого. І свято преподобного Кукші Одеського, який мощі знаходиться там у монастирі на 16-й станції. Так от туди, куди ми з вами їздили, да. Батюшка Іона. Там, де батюшка Іона. Батюшка Іона, да. Так що, мої любі, Костенька, давай грузим. Я вам сказала, а то я, знаєте, батюшка, я не знала, що сказати правильно, то я вже дождалася вас, щоб ви сказали. Зараз все ми загрузимо, батюшка вам завезе. Вам дякую. Спасибо, Господи, і вам дякую, нехай вас Господь дійсне. Вам дуже, я хочу сказати вам дуже велике дякую, тому що це святу Матронушку, отець Віктор подарував, владика Віктор подарував. Так що ми отак, мужики, мира і добра, і позитива.